Сьогодні з упевненістю можемо констатувати, що нам вдалося підвищити рівень довіри суспільства до поліції, підняти рейтинг професії, покликати людей захищати і допомагати. Я хочу звернути увагу, що маємо таку гарну статистику. Скажімо, 3 роки тому ми, на жаль, мали рейтинг довіри до міліції, особливо після событий на Майдані, який коливався між 5 і 10%. Зараз соціологічні служби дають рівень довіри 42%. А найбільш реформована служба патрульної поліції має десь 56%. У нас на підході цілий ряд законопроєктів, які будуть міняти ситуацію і систему, над которыми работаем вместе с парламентским комитетом. Это и закон о криминальных проступках, это и закон о оперативно-розыскной деятельности, целый ряд других законопроектов. Я думаю, что комплексная работа в этом направлении нам даст очень много. И, скажем, через год, когда мы с вами встретимся, будем говорить об уровне доверия национальной полиции не 42%, а несколько больше. Надеюсь, почти столько же, сколько и в Литве.